прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. Уповноважена з прав людини Людмила Денісова повідомила про погіршення ситуації на Запорізькій АЕС та ризик знеструмлення. За її словами, зараз на території атомної станції з півсотні одиниць військової техніки та з півтисячі окупантів персонал станції працює під дулами загарбників. Дії бойовиків РФ на ядерних об'єктах України загрожують екологічною трагедією для всієї Європи. Вчора внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено високовольтну лінію електропередачі Запорізької АЕС 750 кВт, через яку здійснюється видача електроенергії з атомної електростанції. Наразі з чотирьох високовольтних ліній робочою залишилася тільки одна. Відтак потужність двох працюючих енергоблоків Запорізької АЕС була зменшена. Здійснити ремонт лінії неможливо, оскільки в зоні пошкодження тривають активні бойові дії. Ситуація погіршується, знижується видача потужності станції, є великий ризик повного знеструмлення. Якщо це станеться, то наслідки будуть серйознішими, ніж на Чорнобильській АЕС. Адже в енергодарі 6 реакторів, і всі їх потрібно охолоджувати. Та 6 басейнів, які також потрібно охолоджувати. Саме тому потрібно відновити лінію електропередач, щоб забезпечити суттєвий резерв. Окупанти знизили темпи наступу на Запорізькому напрямку. Про це повідомляють у військовій адміністрації. Так, ворог досі намагається закріпитися та утримувати оборону захоплених рубежів, але має значні проблеми з запасами пального та боєприпасів. Особовий склад окупаційних військ, переважна більшість якого – молоді строковики, виснажений. Тим не менше, противник продовжує наносити систематичні вогневі удари із артилерії 152-го та 122-го калібрів. Найчастіше окупанти застосовують міномети 120-го та 82-го калібрів. Що стосується наших підрозділів, вони продовжують наносити вогневе ураження по противнику. Тож непрохані гості не будуть спокійно спати на українській землі. Скрізь гарячі вітають їх наші військові. Повернутися живими з пекла. Понад 11 тисяч мешканців Маріуполя вже прибули до Запоріжжя. Як окупанти гатили по колонах цивільних авто? І що прямо зараз відбувається в українському місті, яке рашисти намагаються зрівняти з землею, маріупольці розповіли нашій Маргариті Щербині. Українці знову і знову стають мішенню для загарбницьких військ. Колонну з Маріуполя, що прямувала до Запоріжжя, обстріляли двічі. Серед постраждалих – родини з дітьми. Ми подивилися, це снаряд, який падає, розлітається на шматочки. Їх сильно побило, людей цих. Безпосередньо ще один випадок – це вже з колонії, яка з Бердянську наша йшла, там у якогось, не знаю, як їх там називати вже, не витримали нерви, мабуть, чи просто воно дурне. Воно пальнуло в колону. Наталія їхала у колоні з Маріуполя. Каже, обстріляли людей прямо перед ними. Проте все одно наважилася тікати з міста, бо там втрачати вже нічого. У нас вдома обстріляли з мінометів, квартира згоріла. На машині вон без стекла сюди доїжджали. Жили потім в підвалі, на кострах готовили. По ложці каші в день їли. Ну, проїхати нам дали, але перед нами обстріляли колону. Ми нормально, слава Богу, доїхали. Поки що Наталія разом із близькими зупинилася в одному з запорізьких волонтерських центрів. Тут вони повечеряли, отримали теплі речі. Спеціалісти таких центрів надають евакуйованим медичну та психологічну допомогу вже другу добу. У багатьох немає зв'язку з рідними. Вивезти всю родину з міста в облозі часто неможливо. У нас залишилася моя дочка з свекров, ми її не знайшли. Наталья Петровна. И сестра. И сестра на Восточном. Тоже связи нету, и мы не знаем, что с ней. Вот. Так что не вся семья у нас. Володимир також поїхав з Маріуполя і сподівається зустрітися з родиною. Дружина та донька чекають на нього. Чоловік прожив у місті 42 роки. Він каже, росіяни хочуть зрівняти Маріуполь з землею. Я їх за людей не вважаю. Це якісь варвари. Немцы и то против них людьми были. А в этих нету ничего человеческого. Ну как так стрелять по женщинам, по домам, где дети, женщины. Возле магазина стояли, возле магазина влезло двоих человек, скосило. Это жутко. Розповів,
Львів. Полк «Азов», що досі тримає оборону, не пропускає загарбників в місто. А росіяни бояться наших бійців як вогню. Вони, як сказали, «Азов», то все. Це для них труба. Вони ще з 15-14 року бояться «Азов». Ребята наші їх не допускали близько. Ребята сражаються. Це їм ціни є. Особливо артилеристи, що вони виділяють. Так ложать снаряди, що тільки техніка їх не горить. Маріупольці впевнені, місто вистоїть, зруйновані вулиці відбудують, і люди зовсім скоро повернуться на батьківщину. А поки всіх українців, хто рятується від війни, однаково тепло та з турботою продовжуватиме зустрічати Запоріжжя та інші українські міста. Маргарита Щербина, Андрій Снісаренко, ТВ5. Рашисти продовжують полювати на цивільних людей, єдиних українців, з ким нібито друга армія світу може воювати на рівних. Під час евакуації з Маріуполя до Запоріжжя окупанти з важкої артилерії обстріляли автоколону. На щастя, загиблих немає, але відомо про 5 поранених. 3 дорослих ушпиталили, їхній стан тяжкий. Діти 3 та 11 років теж у лікарні Запоріжжя. Вчора к нам около 16 часов один ребенок и второй ребенок уже ближе к ночи поступили с ранениями. Медицинская помощь оказана в полном объеме согласно протоколу лечения. На данный момент состояние детей стабильно тяжелое. Колона автобусів із дітьми, яких евакуювали із Бердянської школи-інтернату, успішно прибула до Запоріжжя. Через ворожі та наші блокпости вони їхали близько 9 годин та нарешті цілі та неушкоджені дісталися пункту призначення учора вночі. Потихеньку, дотримуючись режиму світловаскування, вночі до Запоріжжя прибула колона з 15 автобусів. Більша половина пасажирів – діти. Близько 130 вихованців Бердянської школи-інтернату. Їх розмістили в запорізькому закладі. Спальні готові, теплі, все готове для прийому дітей. Вони мають можливість тут не тільки повечеряти, завтра сніданок для них буде підготовлений, сухпай ми їм підготували, деякі речі, якщо необхідно. Планували забирати малечу з Маріуполя, втім далі Бердянська колона так і не рушила. Чекали там 3 доби і мусили повернутися до Запоріжжя, забравши з собою вихованців Бердянського інтернату. Дорога була важкою, але, на щастя, все обійшлося, кажуть діти. Дорога пройшла успішно, нормально, стояли на блокпостах, доїхали за 10 часов. Да, там колони великі були дуже. Бойових дій не бачили, просто ми виключили світ, тому що там рядом проходили бойові дії, а так ми такого нічого не бачили. На блокпостах дітей перевіряли. Дорога пройшла так собі, тому що типу, до нас заходили воєнні і типу, спрашували там за телефони, а так вроді нормально все, спокійно. На фоні військових дій за вікном дехто навіть почув слова підтримки. Ми сиділи в автобусі, до нас заходили воїни, коротше, і сказали, держитесь, все буде добре, типу, хороша дорога. Ми приїжджали, там машина була перевернута і вона горіла. Втім, незважаючи на втому, діти не втратили гарного настрою. Дехто вже мусив тікати від війни з Донецької області. Втім, мужньо тримаються, як, наприклад, 14-річна Юлія. Тому що починається війна, типу, і блокпости, Росія. Нам дали зелену дорогу, і ми виїжджаємо. Я пережила 14-й року війну. Моє настроєння хороше. Якщо чесно, то я немного щаслива, немного ні. Я їжджу зі старими друзями, а так ні, тому що вивезли моїх братів і сестер. Та попри всі випробування, які підготувала доля цим дітям, вони сповнені вірою і надією на мир в Україні. Держіть наші воїни! Вже сьогодні зранку дітей повезли далі по Україні, а згодом планують евакуювати за кордон. Ми налаштовані, що відправити їх далі. Ви знаєте, всім наші. Ми вивезли Гуляйполі, в останній момент встигли дуже добре. У нас ще залишились пологі 4 в Молочанському, там 19 років, вони дорослі вже досить. А там ще діти залишились. Ми всіх відправили або на Львівщину, на Західну Україну, або в Польщу, в Німеччину. Тобто будемо дивитися, як воно складеться. Маргарита Компанієць, Віталій Подолян, ТВ5.
Сьогодні із Запоріжжя виїхала ще одна колона до Бердянська. В дорогу вирушили 5 порожніх автобусів для евакуації населення та бензовоз. Останній везе пальне для приватних автівок маріупольців, що виїхали самотужки і наразі чекають на цю допомогу, аби дістатися з Запоріжжя. Святослав Вакарчук знову у Запоріжжі. Він вже вдруге за період війни завітав до військового шпиталю, аби передати медикаменти та поспілкуватися із бійцями. Трішки струснув працівників, підняв їм бойовий дух, адже саме від вчасно наданої медичної допомоги і залежить левова доля успіху. Складний участок біля фронту, біля вас, ви самі це добре знаєте, але теж лінія там стабілізована. І все залежить тільки зараз від злагодженої роботи всіх – військових, волонтерів і, зрозуміло, влади, і, зрозуміло, медиків. Тобто на вас ви фактично, мабуть, самий основний підрозділ в армії зараз. То солдати мають бути надійно захищені вами, щоб всі, хто можна, були врятовані, а ті, хто врятовані, залишались, скажімо так, поверталися в стрій, тому що, ну, це наша земля, ми мусимо її боронити до останнього. На четвертому тижні війни важко триматися у тонусі. На початку складно і страшно, а далі звикаєш, кажуть лікарі. Але з плином часу головне – не піддатися моральному виснаженню. Побороти його саме і допомагають лідери думок. Люди, в слова яких, що все буде добре, легко повірити. Саме основне, щоб люди не забували, що наші люди, наші військові в госпіталі, що за них помнять, що їх знають і ну, до них приходять. Це саме основне, мені кажеться. Це, ну так скажемо, щоб вони відчували, що вони комусь потрібні. Це саме основне, мені кажеться. Воїни медичного фронту. Вже четвертий тиждень поспіль Запорізький військовий шпиталь без вихідних і відпочинку приймає поранених бійців. Тож, моральну напругу і фізичну втому витримують не всі. Які зміни відбулися у шпиталі та як налаштовані медики, які вперто тримають удар, бачила Анастасія Халецька. Жодного загиблого пацієнта – це наче константа, яку щоразу нам повторюють у стінах Запорізького військового шпиталю. Сьогодні, на 22-й день війни, чуємо те ж саме. Госпіталь прийняв уже більше 400 поранених різної ступені складності. Левого участку було прооперовано саме на фондах Запорізького військового госпіталю. Жодний пацієнт, військовослужбовець, цивільний не загинув. Військовому госпіталі міста Запоріжжя. Запорізький шпиталь евакуаційний. Це заклад, який стоїть одразу за спиною передової. Поборовши критичний стан, поранені бійці направляються в інші медзаклади. Це поранення, це травми, це захворювання. І в як найкоротші терміни ми повертаємо їх в стрій. Ті, хто потребує подальшої евакуації, ми проводимо подальшу евакуацію із подальшою реабілітацією. Постійний потік пацієнтів, недоспані ночі та перепрацьовані години. Така вона служба медиків в умовах війни. І витримують її не всі. Ну, як в будь-якому колективі, як в нашій країні, відбулись певні зміни, в тому плані, що частину людей була звільнена, частина просто пішла, але прийшли ті люди, котрі мотивовуємо. Зараз ми працюємо в штатному режимі, медична допомога надається в повному обсязі. Кожен зробив свій вибір, впевнені у шпиталі. І тепер колектив, що об'єднаний спільною метою, готовий рятувати життя кожного, хто потрапить до їхніх стін. Скажу чесно, що поначалу було важко, але зараз все втягнулось. І ми навіть не відчуваємо втому. Стараємося себе бодрити, розвеселити чимось. Якимись там приємними речами. Дух у нас і що особового складу, і що перемінного складу ми всі підтримуємо, всі контролюємо. Контроль і витримка – це те, що нині потрібно кожному з нас. Для того, аби ми змогли вирвати перемогу. Ця війна, можливо, буде надовго. Це війна за незалежність. Свободу, котру ми отримали, незалежність, котру ми отримали в 91-му році, вона була просто так. От, тримайте, ви вільні. А зараз це формування нації. Тому воно це болючий процес, будуть втрати, але це потрібний процес, щоб наші діти вже розуміли, що таке свобода, що таке Україна і хто такий ворог. Перемога 100% буде за нами. Хоча і надто дорогою ціною. Але то не наша провина, а російських окупантів, які прийшли на нашу землю. Ми з ними зведемо рахунки. Слава Україні! Анастасія Халецька, Едуард Куріков, ТВ5.
Хвороби не обирають час і не знають, що зараз війна. Саме вона додає складнощів у лікуванні не лише військових, а й цивільних людей. Дістати необхідні ліки – зараз ще той квест. Пройти його запорізьким лікарням допомагає Центр координації гуманітарної місії компанії «Мединвест» Ріната Ахметова та Вадима Новинського. Металурги передали міським лікарням медикаменти на 700 тисяч гривень. Дуже радий, що підприємство «Запоріжсталь» нам доставляє дуже багато допомоги. Це не тільки медикаменти, а й матеріали, які ми використовуємо для захисту нашого підприємства. Наразі вони нам доставили медикаменти, роствори, розчини, то, що дуже необхідно нам. Для підприємств першочергове завдання нині не виробничі успіхи, а надання допомоги для порятунку людських життів. Ми розгорнули дуже масштабний гуманітарний фронт. Зараз ми, розуміючи, що є дефіцит деяких ліків, знайшли ці ліки на ринку, закупили їх і сьогодні доставляємо цю допомогу до лікарень по місту Запоріжжя. Для того, щоб допомагати пацієнтам цих лікарень швидше одужати. Збройні сили України продовжують завдавати противнику нищівних ударів. Про успіхи на фронті розповів радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Наші війська знищили командний пункт одної з армій Російської Федерації. Це величезне військове досягнення. Це, можливо, означає загибель декількох генералів і відповідну паузу в і дезорганізацію введення противником бойових дій. А також протягом доби традиційно показали себе з найкращого боку наші повітряні сили. Загалом знищено 10 повітряних силі, щонайменше 5 літаків, 2 вертольота, один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня і декілька крилатих ракет. Тривають переговори з представниками Російської Федерації. Уряд України попереджає, війна триває в інформаційному полі, тож не вірте фейкам та даним з неперевірених джерел. Позиція України чітка і незмінна. Я хочу вам нагадати, що принципова позиція президента України залишається в тому, і полягає в тому, з його слів, які він надав в численних інтерв'ю і офіційних заявах, що Україна має бути визнана в міжнародних кордонах станом на 91 рік. Це перше. Друге, все, про що ми домовимося, має бути краще, ніж до війни, тому що навіщо тоді були жертви українського народу. Тож, вам нема про що хвилюватися. Ми піклуємося тут і про державу, і про народ, тому що ми є з вами, держава і народ, і ніколи, прописом, ніколи не здамо наших національних інтересів. Росія тебе кине, синку, завжди. Служба безпеки України продовжує перехоплювати телефонні розмови загарбників. Рашист скаржиться своїй коханій на брак провізії, а жіночка більш занепокоєна зникненням з полиць Кока-Коли та закриттям магазинів одягу. Ми зараз не бачимо смислу нахождення свого тут. Да я теж, блядь, провіанта у нас немає, боєзапасу у нас немає. Солярки у нас нет на технике. У нас народу осталось, я не знаю, человек 40. Кошмар. Ну что, тут полный пиздец тоже происходит. Но не такой, конечно, как у вас. А что там у вас? Пепси, колы больше твоей нету, Асоса больше нету, Макдональдса больше. Ну, Асос закрылся, все магазины закрылись. Асос тоже больше твой. Одежду не продает в Россию. Зара, Бершки, все закрылось. Просто все магазины такие вот. А тут солдат строкової служби розповідає матері, що його агітують підписати контракт, але він не хоче. Адже у війську безлад і нещодавно їх обстріляли свої ж. Нам сказали прямим текстом. То, что нас никто уже сюда не заберет. Мы до конца здесь. Да. Нас, короче, буквально неделю назад бомбили. Мы на блокпосту стояли, город. Вот здесь держали, который должны были захватить. Вот, в итоге нас свои же и разбомбили.
Ілон Маск на боці України. Найбагатша людина планети з перших днів війни підтримує українців. Також американський мільярдер став на стежку інформаційної війни з росіянами. І тепер весь світ бачить, наскільки недолугою є ця недоімперія та все її керівництво. Ілон Маск швидко відреагував на страшну війну в Україні. У наші міста оперативно надійшли термінали Starlink його компанії. Цей супутниковий інтернет допомагає українським військовим, правоохоронцям, медикам підтримувати роботу критичної інфраструктури в умовах війни. Але й на цьому американський підприємець не зупинився. Ілон Маск втрутився в інформаційну війну з рашистськими чинушами. Його перший твіт 14 березня був прямо адресований Путіну. Цитата: «Я викликаю тебе на двобій, на кону Україна». Зрозуміло, що Путін відповісти у Твіттері банально не може, адже ті люди, які теоретично могли б показати, як користуватися соцмережами, знаходяться по інший бік кілометрового столу. Захищати діда-маразматика першим сунувся директор Роскосмосу Дмитро Рогозін, навівши цитату казки Пушкіна 1830 року. Тепер зрозуміло, що розумово відсталі застрягли у своєму розвитку саме у середині 19 століття. Доєднався і головний підлабузник Рамзан Кадиров. У меседжі прихвостня, як завжди, белькотіння про погрози, неймовірну силу всього путінського, а в кінці сирливий чеченський ватажок обізвав Маска дівочим ім'ям – Ілоною, дуже по-чоловічому. Ілон Маск продовжив тролінг і перейменував себе у Твіттері на «Ілону». Підтримала сина мама мільярдера Мей Маск. Вона опублікувала ось таке фото та іронічно написала: «Ти така гарна, Ілоно». А коли в суперечку вступив ще один важковаговик з Росії із прізвищем Дуров, вся світова мережа гучно посміялася. Засновник Телеграму повідомив про те, що зарезервував для Ілона Маска у своїй соцмережі спеціальний нікнейм – Ілона. Рівень тролінгу і почуття гумору опонентів навіть не дивують. Рогозін, Дуров, лише рогаті та дурні вступають у діалог. Але більшого, як назвати найбагатшу та найпрогресивнішу людину планети дівчинкою, у них просто бракує інтелекту. Як тобі таке, Ілон Маск? Готуйся до війни, якщо хочеш миру. Пісню, присвячену усім захисникам України, записав співак Олександр Положинський. Назва спонукає до єдиної правильної дії в бік російських окупантів – гати. Сила на силу, удар на удар. Сила на силу, удар на удар. Криця на крицю, снопами іскри, ти маєш від Бога безцінний дар. Ти сильний, спритний, хоробрий, бистрий, з вогнем у серці і з блиском очей. До перемоги йдеш крок за кроком, тобі людський, тобі пече. Ти став твердим, та не став жорстоким. А ти, гати, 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 кричали мені, а я йшов до мети. Гати, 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 я йду на ви, я йду на ти. Гати, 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 кричали мені, а я йшов до мети. Гати, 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 я йду на ви, я йду на ти. Слово на слово, кулак на кулак, готуйсь до війни, коли хочеш миру. Якщо не уникнути бою ніяк, вірнай в круговерть бойового виру. Мудрим будь, обережним будь, сподівайся на лишків, не лише на вдачу. Ти вибрав свій шлях, ти став на путь, ти впевнений, доля тобі віддячить. А ти, гати, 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 кричали мені, а я йшов до мети. Гати, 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 я йду на ви, я йду на ти. Гати, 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 кричали мені, а я йшов до мети. Гати, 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 я йду на ви, я йду на ти. Безпека не
несподіванка, атака. Ворог розгублений, ворог розкритий. Ти б'єш, він тікає, це добра ознака. Тепер нас догнати, їм добити. Не захопися, притримуй фланги. Спина прикрита, резерви готові. Зібрав воєдино міцні фаланги. Від першої до останньої крові. А ти, ха ти, ха ти, ха ти. Кричали мені, а я йшов до мети. Ха ти, ха ти, ха ти, ха ти. Я йду на ви, я йду на ти. А ти, ха ти, ха ти, ха ти. Кричали мені, а я йшов до мети. Ха ти, ха ти, ха ти, ха ти. Я йду на ви, я йду на ти. А ти, ха ти, ха ти, ха ти. Кричали мені, а я йшов до мети. Ха ти, ха ти, ха ти, ха ти. Я йду на ви, я йду на ти. А ти, ха ти, ха ти, ха ти. Кричали мені, а я йшов до мети. Ха ти, ха ти, ха ти, ха ти. Я йду на ви, я йду на ти. Ха ти, ха ти, ха ти, ха ти. І кожен з нас має гатити на своєму місці. Будь це фронт, пікарня, хлібозавод, майстерня або волонтерський центр. Тож гатимо, але не забуваємо, що треба бути пильними, не панікувати та довіряти інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. В студії працював Ігор Білишев. Слава Україні!